А зараз будемо говорити про розклад натурального числа на прості множники. Розпочнемо з прикладу. От число 100 – натуральне число. Це число можна представити у вигляді добутку декількома способами. Наприклад, 2 помножити на 50. Ми розклали число 100 на множники. Можна ще й уточнити – на 2 множники. Але перший множник число 2 – це простий множник, а от число 50 – це вже не простий множник, тому що це складене число. Тож, ми розклали на множники, але умова, щоб ці множники були простими, не виконана. Продовжимо. Якщо я 2 помножу, але не на 50, а, наприклад, на 2 та на 25. Я число 100 розклала на множники, але число 25 в цьому розкладі ще не є простим числом. Отже, цей ряд можна продовжити, а от число 25 я можу розкласти як добуток двох чисел 5 помножити на 5. А зараз число 100 ми представили у вигляді 4 множників, кожний з яких є простим. Я розкладала на множники число 100 способом підбору. Але існує алгоритм, який дозволяє будь-яке число, наприклад, 312, розкласти на прості множники. Для цього користується ось такою схемою. При розкладі будь-якого числа на прості множники користуємося ознаками подільності. Визначаю останню цифру цього числа – це цифра 2. Парна цифра, значить число 312, ділиться на найменший простий дільник число 2. 312 розділити на 2 буде число 156. Я виконала ділення усно. 300 поділено на 2 – це 150, 12 поділила на 2 – це число 6. Визначаю останню цифру 6, парна. Значить, це число знову ділиться на 2, бо це парне число. 156 ділю на 2. 140 на 2 – 70. І 16 на 2 – 8. Отже, частка – 78. 78 – це знову парне число. Ділю його на 2. 70 на 2 – 35. 8 на 2 – 4. Тобто, частка буде 39. 39 – це вже не парне число. І тоді наступний простий множник за числом 2 – це може бути число 3. Але щоб число ділилося на 3 – треба скористатися ознакою. 3 плюс 9 – 12. 12 ділиться на 3, тож 39 ділиться на 3. Або іншим способом. Зрозуміло, що число 39 ділиться на 3, бо 30 на 3 – це 10. І 9 на 3 – це 13. Отже, 39 розділити на 3 буде число 13. А от число 13 – це просте число, тому наступний дільник буде число 13, бо іншого дільника число 13, крім одиниці, немає. Отже, ми отримали частку число 1. Тоді число 312 можна представити у вигляді добутку наступним чином. 2 помножити на 2, помножити на 2, помножити на 3 і помножити на 13. Кожний з цих множників є простим числом. Але цей запис можна спростити, тому що добуток числа 2 три рази само на себе – це буде 2 в кубі помножити на 13. Таким чином ми розклали число 312 на прості множники.